28 лютого у Великому залі Мукачівської міської ради відбулася чергова сесія серед розглянутих питань. Діяльність прокуратури на території міста за 2018 рік, перейменування вулиць, підсумки виконання програми економічного і соціального розвитку Мукачева за 2018 та звіт про виконання міського бюджету. Також депутати підняли питання будівництва Мукачівського ЦНАП, адже на попередніх засіданнях міський голова казав, що договір з недобросовісним підрядником буде розірвано і скоро стане відомо, хто ж продовжить будівництво. Зараз же з'ясувалося, що знову ж таки той самий підрядник продовжуватиме роботи. І термін здачі будівлі ЦНАПу 31 червня. Відповідно, підрядникам на відповідь було надано обґрунтування, чому було затримані сроки будівництва. Якщо людина з відповідно почне масово працювати на об'єкті, відповідно, тільки тоді договір може стати питання про підписання договору. І відповідно, юридична підстава обґрунтування, чому затримувався термін будівництва. Напередодні сесії депутат міської ради, член земельної комісії Юрій Кравчук опублікував і наступне повідомлення. Сьогодні депутатська комісія проголосувала за надання дозволу на виготовлення документації на встановлення 17 індивідуальних гаражів для учасників АТО, у тому числі людей з інвалідністю по вулиці Свалявській. Приємно, що колеги одностайно підтримали цю ініціативу та рекомендували підтримати це рішення на сесії міської ради, яка відбудеться завтра, 28 лютого. Позачергове надання земельних ділянок для наших героїв, які пройшли АТО, є однією з найпідтримуваніших ініціатив керівництва міста. І цю ініціативу одностайно підтримують депутати усіх фракцій, незалежно від політичних поглядів. Так повинно бути не тільки в Мукачеві. Однак на сесії сталося вже зовсім не так, попри те, що попередньо на земельній комісії дали позитивні висновки на видачу земельних ділянок 17 учасникам АТО на вулиці Свалявській, це рішення так і не пройшло. За словами депутатів міської ради, на комісії міський голова пообіцяв особисто заветувати це питання, назвавши учасників АТО, цитую, «піджаками». Сьогодні дане питання попало в порядок денний на сесії, і ми були вже готові його підтримати, але під час розгляду питання міський голова виступив з тим, з пропозицією, щоб дане питання зняти. Обґрунтування, чому міський голова не хоче виділяти землю воїнам, які захищають нашу державу, ми не почули. Дану пропозицію все ж таки підтримала більшість, яка підтримує міського голову. Я особисто голосував проти, і наша фракція, і фракція «Самопоміч», і «Батьківщина». Але все-таки дане питання було знято, як повідомили, на довивчення. А чи заслуговують учасники антитерористичної операції та об'єднаних сил, які боронять країну на сході країни від молодої команди мера такого ставлення? Відповіді на це питання шукати кожному з нас.